Марк Цукерберг, власник Facebook, прямо звинувачує адміністрацію Байдена в тиску і цензурі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати вкрай важливу новину, яка матиме геополітичні наслідки. Без перебільшення, насправді. Просто величина, масштаб інформаційного впливу платформи Facebook, вона зараз є величезна. Ну і, власне, те, що вчора відбулося, ну, воно для мене було явно неочікуваним. І підозрюю, що його не очікував ніхто. Чому? Тому що очевидно, що Facebook на чолі із Цукербергом, вони належать до глобалістів. І те, що відбулося, я б сказав, що це дуже потужний удар по Байдену. І, можливо, навіть він зачепить і кандидата від демократів Харріс. Знову ж таки, про мотивацію, чому це зроблено саме зараз, це окреме питання. Але тепер до такого сухого змісту. 26 серпня Марк Цукерберг написав листа. Листа в Конгрес Сполучених Штатів Америки, в Палату представників, в судовий комітет. В цьому листі він, на диво, дипломатично і при цьому однозначно, чітко, лаконічно написано. У цьому листі Цукерберг звинувачує адміністрацію президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена в безпідставному і невмотивованому тиску. І перераховує два моменти, коли адміністрація Байдена, Білий Дім, тиснула на Фейсбук з метою цензурування. Перший момент – це ковід, коронавірус. І відбувалося це, ну, ви всі пам'ятаєте, як банили абсолютно всіх, як всіх людей, які мали альтернативну думку, їх просто повністю блокували, видаляли сторінки, як блокували відео там лауреата Нобелівської премії з мікробіології, там ще хтось. Тобто багато було таких нюансів, м'яко кажучи, абсолютно нелогічних. Як всіх людей, які мали альтернативну думку або задавали багато запитань, їх просто старалися відправити на маргінес, всякі там соросячі експерти і так далі. І от зараз Марк Цукерберг каже, що це все був тиск адміністрації Байдена. Причому він там окремим моментом наводить, зараз я згадаю, як це сформульовано, що адміністрація Байдена заставила їх блокувати і видаляти навіть контент, де вживається сарказм і насмішка відносно тієї всієї істерії, яка відбувалася. Це важливий момент. Чому? Тому що, якщо ми згадаємо ті часи, то інформаційно така психологічна бульбашка надувалася з метою налякати всіх. От максимально налякати. Якщо в процесі, де тебе хочуть налякати, з'являється сміх, то та вся бульбашка, яка надувається, вона, умовно кажучи, пробивається багатьма голочками. Якщо воно стає смішним, воно перестає бути страшним. А їм треба був психологічний ефект для того, щоб налякати, просто вкрай налякати. І навіть якщо ми згадаємо, там, як провідні топові видання поширювали фото і казали, що це от, ну, померлі від модної болячки, потім виявилося, що всі провідні видання помилилися. Такого не буває. З їхнім штатом, з їхніми перевірками і Службою безпеки і так далі. Це просто нонсенс. Такого не може бути. І ось зараз Цукерберг прямим текстом каже, що нас змушували, і навіть там, де гумор, нас також змушували. І другий момент, про який говорить власник Фейсбуку Цукерберг. Хантер Байден і Бурізма. Фейсбук, ну, Цукерберг стверджує, що Фейсбук був змушений через тиск з боку адміністрації Байдена видаляти будь-які згадки про Нью-Йорк Пост, про статтю Нью-Йорк Пост, де піднімалося питання, м'яко кажучи, не надто коректного життя Хантера Байдена, його різних зв'язків, в тому числі зв'язків корупційних, в тому числі і зв'язків з Бурізмою, компанією Злочевського, міністра з уряду Януковича, від якої він отримав, ну, я не пам'ятаю скільки, але мені здається, що там декілька мільйонів доларів, близько 6 мільйонів доларів, частина з яких була оплачена авансом. Власне, ця справа була дуже-дуже гучна. І якщо ви це все пам'ятаєте, то тоді всі соросята в один голос нам кричали, що це все московський ПСО, це все придумано, такого не було. Ну, тобто, як не було? Він то тут був, він в Бурізмі рахувався, зарплату отримував, але це все нормально там і так далі, і так далі.
І газета «Нью-Йорк Пост» тоді видала дуже жорстку статтю. Ця стаття блокувалася, посилання, згадки на неї блокувалися. Будь-які фото, пов'язані з цим, блокувалися. І ось зараз Цукерберг говорить, що це все була вказівка і це все був тиск. І це дуже-дуже серйозне обвинувачення, насправді, а це саме обвинувачення. Причому в Сполучених Штатах Америки, де навіть серед демократичної партії є частина тих, які вважають, що нібито ніякої цензури не повинно бути, принаймні роблять вигляд, що так вважають. Це дуже серйозне обвинувачення з довгостроковими наслідками. Підозрюю, що з наслідками такими достатньо важкими це може бути. Подивимося, як ситуація буде розвиватися. Для мене залишається цікавим і відкритим поки що запитання, а чому це відбувається зараз в процесі тих всіх передвиборчих перегонів. І на фоні того, що перед тим Цукерберг сказав, що він не буде підтримувати жодного із кандидатів і не буде підігравати нікому, в мене складається таке враження, що вони готуються до тих процесів, які будуть в Сполучених Штатах Америки, в тому числі і до певних протистоянь, які можуть розпочатися в ході передвиборчого процесу. І зараз Цукерберг, при тому, що він тоді колись відіграв надзвичайно важливу роль, скажімо так, в підтримці Байдена, в підтримці глобалістів. Зараз Цукерберг в очікуванні того, що буде відбуватися, він такий: я умиваю руки, я не буду нікого підтримувати. Ось тут я взагалі кажу, що нас заставили, я не винуватий, на нас чинили тиск. І так далі, і так далі. Це дуже цікавий момент, це буде мати довгострокові наслідки. Підозрюю, що це може бути пов'язано з тим, що зараз заарештували Павла Дурова, власника Телеграм, засновника і власника Телеграм. І це, до речі, досить цікавий момент, бо одна із французьких газет вже навіть написала, що Дуров приїхав у Францію для того, щоб повечеряти чи пообідати з Макроном на його запрошення. Якщо це так, ну, то це взагалі сигналізує нам про певні дуже-дуже страшні і складні процеси, які ближчим часом можуть нас очікувати в інформаційному полі і не тільки. Ось такий мій короткий коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал «Мухачов Назар». Читайте маніфест руху «Українська сила». Давайте гуртуватися, якщо ви розділяєте цінності і бачення України майбутнього, яке там вказане. Пишіть нам на електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.